глядачі, ви стоїмо, поширіть, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Низка користувачів соцмереж пишуть про деталі планування Україною військових операцій та подробиці ухвалення рішень так, ніби мають доступ до державної таємниці і ніби мають законний дозвіл таку інформацію поширювати. Міноборони України попереджає, що реагуватиме на такі випадки, написала в Телеграм заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Я б, звісно, звернулася до правоохоронних органів, щоб знайшли того, хто зливає державну таємницю, але поки що тільки вигадки і плітки пишуть. Як було і є насправді. Лідерам думок і телеграм-каналам поки ніхто не повідомив, і це тішить. Утім, якщо станеться несанкціонований витік інформації, будемо реагувати відповідно до закону, написала Маляр. Вона наголосила, що за посадою лише обмежене коло осіб має доступ до державної таємниці найвищого ступеня таємності. Як зазначила Маляр, зараз дуже динамічний час, і якась частина таємної інформації в законний спосіб оперативно набуває статусу доступної і оприлюднюється. Так держава реагує на запити суспільства. Водночас, за словами заступниці міністра, потрібно чітко розуміти, що навіть якщо є законні підстави поширити таємну інформацію, то довіряти можна лише офіційним джерелам та офіційним особам, які реально мають доступ до неї, а не їм хтось щось переказав. Чиїх повідомлень стосується опубліковане Маляр попередження про відповідальність, вона не уточнила. Але найчастіше дуже детально про все розповідає Олексій Арестович. То вже нарешті йому вказали на місце? Як гадаєте? Пишіть в коментарях. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гоменюк рекомендувала дотримуватися інформаційного режиму тиші, щоб не нашкодити діям українських збройних сил. Вона запевнила, що ЗСУ обов'язково зроблять звіт про перебіг деокупації та перерахують назви звільнених населених пунктів, коли це буде безпечно і для мирних жителів, і для військових. Маляр також неодноразово закликала не поширювати інформації про бої та інші дії ЗСУ в приватному порядку і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Зокрема, вона просила не повідомляти в соцмережах про звільнення населених пунктів до офіційних заяв, а також утриматися від домислів та не давати оцінок діям ЗСУ. Стратегію контрнаступу Україна готувала спільно із союзниками ще з початку літа, але спочатку розглядала удар на іншому напрямку. Про це повідомляє The New York Times. За словами джерел НІТ, контрнаступ став можливим завдяки тривалій підготовці і комунікації української влади із США та союзниками. Робота над плануванням контрнаступу почалася після того, як президент України Володимир Зеленський сказав своїм генералам про план зробити відчутний крок, щоб продемонструвати, що його країна може дати відсіч російському вторгненню. Спершу, за його наказом, українські військові розробили план широкого наступу на півдні, щоб повернути Херсон і відрізати Маріуполь від російських військ на сході. Проте і українська сторона, і офіційні представники США дійшли до висновку, що такий наступ призведе до значних втрат серед військових ЗСУ. Влітку, коли українські і американські військові тестували план широкомасштабного наступу на півдні, було виявлено, що він, ймовірно, провалиться. План широкомасштабного наступу на півдні було виявлено, що він, ймовірно, провалиться. Ці результати доповіли Зеленському, після чого план змінився. Замість одного великого наступу на півдні українські військові запропонували два. Перший у Херсоні, який швидше за все потребував кількох тижнів, перш ніж отримати відчутні результати через концентрацію російських військ. Інший планувався під Харковом. США, Британія і Україна провели оцінку цього плану, і всі сторони погодилися, що новий план спрацює. Водночас видання вказує, що наступ на Херсонському напрямку ніколи не був фіктивним чи обманним. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.